Дніпро долучився до всеукраїнського флешмобу на підтримку полонених Російською Федерацією українських моряків. Наразі вони перебувають в тюрмах Лефортово та Матроська тишина. Біля будівлі міської ради Дніпра зібралися близько 50 учасників акції – ветерани, АТО, волонтери та студенти. Під український гімн вони підняли на флагшток прапор Військово-морських сил України. Він майорітиме поряд із державним прапором протягом тижня. Нагадаю, 25 листопада біля Керченської протоки російські кораблі атакували та захопили український буксир та два катери. Деякі моряки отримали поранення, а після так званого суду на території окупованого півострова Крим усіх полонених вивезли на територію Російської Федерації. Такі акції показують, що територіальна громада міста Дніпра, вона підтримує нашу армію, наш флот, наші збройні сили. І лише об'єднавшись, ми можемо виграти в цій війні. Гордість, що я живу в Україні, що наші моряки відважно себе повели у такій ситуації.